Мешканці Краснодара та Єйська повідомляють про масовий наліт безпілотників та пожежу на нафтобазі. Будівлі автовокзалу «Южний» та котельні в Краснодарі пошкоджені через масовану атаку БПЛА. Постраждали 4 особи, повідомив Крайовий оперштаб. Нараховано більше 10 вибухів біля Фіпської ТЕЦ. Загалом у регіоні нарахували близько 40 вибухів за ніч. Відомо про 6 постраждалих. Нас куди-то в нафтобазу, походу, дрон бахнув тільки що. Розбудили мене. Плюс 1060 знешкоджених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Московії проти України не становлять загрози вже 531 980 загарбників. Завчора на металобрухт відправили 14 танків, 35 бойових броньованих машин, 54 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, два засоби ППО противника та 57 одиниць автомобільної, військової та спеціальної техніки.